Сьогодні я вас запрошую в дуже цікаве місце – ресторація Шпігеля. У 19 сторіччі тут проживав нотаріус-юрист, дуже відомий в Проскуреві, Ісаак Шпігель. Потім, як кажуть, тут був відділок міліції. І кажуть, що навіть є якісь потайні ходи. Сьогодні в гостях в мене чарівна леді, яка є колегою нашого Шпігеля. Це підполковник міліції Інна Глега. Йдемо зустрічати її. Глега Інна В'ячеславівна, підполковник міліції, начальник Центру зв'язків з громадськістю УМВС України в Хмельницькій області. Має педагогічну та вищу юридичну освіту. Постійно займається розширенням власного кругозору та здобуттям нових навичок. Закінчила курси англійської та польської мов. Навчалася на декоратора та дизайнера інтер'єрів. Опанувала курси крою та шиття. Трудову діяльність розпочала з посади інспектора патрульної служби міліції, яку прийнято вважати суто чоловічою прерогативою. У 2014 році увійшла в топ-25 найуспішніших жінок Хмельниччини. Гості в мене вже на кухні, тому ми почнемо готувати. Інночка, що ми сьогодні будемо готувати? Сьогодні ми будемо готувати цікавий салат з морепродуктів з медово-лимонним соусом. Ого, ми сьогодні вас балуємо. Так, ну давай, розказуй. Ну, я одразу хочу сказати, що цей салат рекомендовано готувати ввечері для коханої людини, тому що морепродукти – це афродизіаки. О, скільки сьогодні цікавого. Давай мені якусь... роботу. Такий гарний перчик. Так, перчик його гарний. Потрібно порізати кубиками. Так. Ми будемо смажити. Це один із інгредієнтів нашого салату. Ми його смажимо. Добре. Я тим часом візьму пекінську капусту і наріжу її великими шматками. Потім нам треба буде її ошпарити кип'яточком, щоб вона була трошки м'якша. Заздалегідь ми її вже помили, це видно, вже водичка стікає. Тому почнемо. Скажи мені, будь ласка, як часто ти вдома готуєш взагалі? Ти краще запитай, як часто я вдома буваю, можна я поставлю водичку? Я хотіла це питання задати, розумію. Зараз питаю, як часто так, Інна готує? У нас тут така плита, модна, ти бачиш? Так, у нас сьогодні все модне. Ми сьогодні кип'ятіння, вибираємо функцію кип'ятіння. Дуже цікаво в ресторані, я вам пізніше розкажу. І доводимо до кипіння її. Ставимо водичку, доводимо до кипіння. Я хочу вам сказати, що Інночка, вона ще слідкує. Я поки поріжу лимончик. Да, я правильно? Правильно візе, да? Слідкує за своєю освітою, за розширенням свого кругозору. В тебе є англійська мова, да? Англійська, польська, українська, російська. Українська, звичайно. Польська, російська. Так. Ти знаєш, я взагалі вважаю, що в принципі не існує такого слова, як не можу. Є слово лише не хочу. Людина здатна абсолютно на все, і все залежить від того, наскільки вона хоче чогось досягти чи навчитися. І в мене завжди був у житті найбільший страх, що життя завершиться, а я ще не встигну навчитися все, чого я хочу навчитися. В тебе взагалі професія дуже цікава. Як ти до неї дійшла? Як ти докотилася до такого життя? Ну, насправді, скільки себе пам'ятаю, в принципі, напевно, я хотіла мати якусь професію, пов'язану з юриспруденцією. Мені подобалося це, і я десь, скільки пам'ятаю, з 14 років почала вивчати право. Ну, найбільше на чомусь цікавий кримінальний кодекс. Ти почала з чого кар'єру? В міліції. Ну, взагалі, перша моя робота була – це патрульна служба міліції, інспектор патрульної служби, така величезна палиця збоку, пістолет, наручники. І в мене був 17 і 19 маршрути патрулювання. Це біля міської лікарні, це біля дитячого світу і біля цьому. Це були маршрути, по яких я щовечора ходила зі своїми колегами. Чесно? А не страшно було? Ну, то ж жінка.
Ні, ну я розумію, що пістолет є, але ж, ні, розумієте, є пістолет, а вистрілити там, ну, я розумію, що це не так часто там відбувається, правильно? Але не так? Ну, в принципі, ні. Почуття страху у мене як такого не було ніколи. Взагалі, я творча дуже леді, можна сказати. Дуже рідко люди там кажуть, що я схожа на міліціонера. Можливо, жорсткість характеру з'явилася з часом, але насправді я творча людина, мене цікавить все, що можна зробити своїми руками, там щось зв'язати, намалювати, вишити, склеїти, зліпити. Це все стосується мене. Я роблю це з задоволенням і, в принципі, з задоволенням навчаю цьому дітей. Навіть мала таку і маю таку мрію. Що вдома є з твоїх рук? Що є вдома, наприклад? Ну, що дома? Дуже багато ремонт всяких... дома. Ремонт. Якби мала час, напевно, я би зробила ще ремонт. Я свого часу теж закінчила курси дизайну інтер'єру, курси декораторів. І мені це теж до вподоби. А ти стріляти вмієш? Гарно стріляєш? Гарно. А очима маю ще краще. Інколи навіть не потрібно діставати пістолет. Це наші жіночі хитрощі. Так, давай ми відвлеклись. Що ми робимо? Я нарізала. Достатньо? Більше не треба? Так, достатньо. Якраз півперчика. У нас невеличка порція така індивідуальна сьогодні. Нам потрібно капусту нашу трошки проварити. Так, Маєчко, я тебе попрошу поки що гарно викласти на блюдо наш салат. Це я вмію. А я тим часом буду готувати основний інгредієнт. Це соус, для якого нам потрібна оливкова олія, бальзамічний уксус, трошечки меду, ну, звичайно, спеції – це сіль, перець і лимончик, з якого ми дістанемо столову ложку лимонного соку. Добре. Іночка, ну, творчо мені прийшлось з тобою співпрацювати. В нас є записано, відзнято два кліпи. Зразу скажу, що я в кліпах не знімалася. І на кліпах, да, але брала згоду не давала знімати, але участь творчо, і створення, да, творчо ми це все гарненько обговорювали. Я знаю, що перший кліп «На струнах мужності» ви його показували не тільки на Україні, так? Так, дуже була цікава історія. Минулого року я їздила виступати з доповіддю до Будапешта на міжнародний симпозіум, у якому брали участь представники 59 країн. І, скажімо так, демонстрація кліпа вийшла таким позаплановим, позаконкурсним проєктом. Розглядалося питання, я доповідала з питання взаємодія міліції і громади. І якось так спонтанно вирішили презентувати цей кліп, тому що, в принципі, це теж є, ну, можна сказати, взаємодія митців Хмельниччини і міліції у плані профілактики. Так, зараз ми здобудемо з лимончика. Ось так. Ложку. Тому наш кліп, дивіться, 59 країн. Ось так. До речі, які взяли у мене на диски, на флешки і забрали з собою свої країни і транслювали своїм колегам. Але сьогодні не про кліп, сьогодні про нашу чарівну гостю, в якої теж є дуже чарівна донька Катруся. І якби ви бачили, в неї вже є теж своя форма міліцейська, своя така шапочка міліцейська, яка вона гарненька дівчинка. І вона вже теж приймає участь у акціях, яких видумує мама наша. Мама дуже творчо підходить до роботи в міліції, не тільки вдома шкарпетки в'яже, вона ще і у міліції, все це творчо, дуже гарно. Да, я не тільки в'яжу шкарпетки, я ще шию діла. Розкажи мені, будь ласка, а Катруся теж буде міліціонером? Я вона що, вона вже тобі каже? Катруся поки що міліціонером не планує бути. В її намірах стати балериною, археологом, науковцем, астрономом. Ну і ще там. То ти бачиш, що мами вдома ніколи немає вдома. Ніколи. Мама постійно на роботі. Я вже навіть відчитала, що колеги про Іну пишуть. Пишуть, що Іна народжувала Катрусю в обідню перерву, щоб встигнути на роботу. Ну, в принципі, ти знаєш, в цьому є певна доля правди. Я до останнього ходила на роботу. Вагітна?
Да, і дуже мало хто здогадувався, що я вагітна. Я це так, скільки могла, приховувала. І була така доволі кумедна ситуація, коли через тиждень після народження доньки я прийшла на роботу, тому що була потреба, там щось потрібно було зробити. І колега мене зустрів і каже: ну що там, як там в тебе справи? Тебе вже, може, в декретну відпустку пішла. Кажу, та в принципі мені не потрібно, я вже народила. Ну так, да, коли? Так, та минулого понеділка, ну а це була п'ятниця. Я вважаю, що я щаслива людина в тому плані, що я маю професію, яку я люблю. І я з задоволенням іду на роботу, я можу повністю реалізуватися на своїй роботі. А це дуже важливо, тим більше для жінки, я так вважаю. Це так. Зараз ми трошки підсмажимо наш перчик. Ми, поки ми говорили, ми налили оливкову олію, бальзамічний оцет, столову ложку лимонного соку, дві чайних ложечки меду, посолили, поперчили це все. І зараз підсмажуємо наш перчик, і потім ми сюди додамо морепродукти і теж їх підсмажимо. І це, в принципі, буде вже готовий майже до вживання салат, який потрібно буде лише гарно оздобити. Буквально дві хвилиночки, ось в цьому соусі маємо підсмажити наші морепродукти. Які туди морепродукти входять? Ну, у нас тут мідії є, у нас кальмари, восьминіжки є і, звичайно, креветочки. Ай-яй-яй. Так, я думаю, що нам уже досить, дві хвилиночки ми підсмажили так наш салатик тепленький. І тепер ми просимо капусточку, так? Капусточку. Я йду на кухню за капусточкою. Так, да, ми викладемо її на низ, а зверху наші морепродукти. Так, є. Так. Ми відцідили капусточку. Щоб з неї стекла водичка. І тепер ми викладаємо її на низ, а зверху будемо викладати наші морепродукти. Я правильно роблю? Так. Ой, який аромат, я вам хочу сказати, ой, неймовірний. І я хочу сказати, що досить такий об'ємний виходить салатик, правда? Ну, звичайно, в принципі, в чому перевага теплих салатів? Ми звикли, що салат – це якась така легенька закуска, до якої обов'язково потрібна ще друга страва, гарнір. А теплий салат, в принципі, він може бути і як повноцінна друга страва. Зараз ми так гарно це викладемо зверху на нашу капусточку. Такий морський запах. Уяви, що ти аромат на морі. Такий. Да, уявляємо, що ми на морі з коханою людиною і з таким салатиком. Оскільки наш салатик має бути теплий, тому ми його зразу з сковорідки викладаємо на наше. Яка твоя фірмена страва вдома? Цей соус, який у нас залишився, в принципі, можна полити? Так, да, можна зверху ним полити, але я так думаю, що в нас досить такі вологі морепродукти. Так. І зараз ми прикрасимо, я тут ще так порізала лимончик на шматочки. Давай. Ми викладемо ще так з боку лимончик, який можна буде використати для того, щоб потім вичавити лимонний сік на ось цю страву, тому що морепродукти. Боже, як гарно! Дивіться. Сподіваюся, що не лише гарно, а й смачно. Так, дивіться, яка краса. Супер. Салат наш готовий, і ми йдемо його куштувати. Доброго дня! Доброго дня! Ви шеф-кухар? Так. Як вас звати? Віктор. Віктор. Так, дуже приємно. Це програма, ви вже знаєте, да? Готуємо з Маєю Нищук. І сьогодні в мене була дуже чарівна леді, яка приготувала теплий салат. Я хочу, щоб ви скуштували і дали оцінку, як оформлено. Оформляла я, щоб ви знали собі, так? І на смак. Ну, в першу чергу бачу щодо оформлення. Оформлено, ну, дуже гарно і виглядає як от бенкетна страва на чоловік 6. А, дякую. То, зараз коштуємо морепродукти, тому що морепродукти вони повинні бути, ну, як, готуватись дуже ніжно, можна так сказати. Ага, недовго. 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 І не повинні бути, як то кажуть, різиною, як кажуть, в народі різиною.
Давайте. Це хвостик. Просто чудово. А капусточка? Аж соус? Тому що там дуже якийсь цікавий соус з медом. Я вже такі секрети розказую. З медом. І капуста переварювалась. Французи кажуть маніфік. Маніфік. Сей маніфік. Я вам дуже дякую наразі. А готувала підполковник міліції Інна В'ячеславівна Глега. Ось так. Ось дуже, так дуже нас, смачно, да, дуже ось смачно. Так нас підполковники готують. Ми вам дуже дякуємо. Гарного дня. До зустрічі. Казав шеф, що якщо пережарити, то вони будуть резинові такі. Значить, все нормально. Супер. Інна, я думаю, що Сережу своєму обов'язково приготую. Все. Дякую творчій команді, моїм, мої любі телеглядачі, до нових смачних зустрічей. З нами на 33-му каналі. Па-па. Давай. І на все. Я думаю, що вони вже камери виключили, і я нарешті поїм нормально.